Покайтесь, бо Царство Небесне близько. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос страждається. Сьогоднішнє слово з Євангелії розповідає нам про завершення шляху проповідування Івана Хрестителя і початок благовістування Ісуса Христа. Чуємо, що Іван вже майже закінчив свою місію. Приготування дороги для приходу Месії. Його місія закінчилася. Багато людей, які приходили на Йордан, розкаялися в своїх гріхах і приготували свої серця до приходу Ісуса Христа, Спасителя. І Він не забарився. Ісус сам почав свою проповідь. Царство, про яке віщали пророки, тепер насправді близько. До кожного близько. Справа лише в тім, щоб його прийняти. Євангелист Матей словами пророка Ісаї уподібнює початок Ісусового проповідування появі світла. Світла у темряві. І каже такими словами: «Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, і тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло світло». Там, де, власне, було незнання, там, де був розпач, безнадія, страх, відтепер є слово Ісуса Христа, яке навчає мудрості і дає надію, проганяє страх з людських душ. Там, де панувала смерть, віднині з'являється життя. Можливо, і в нашому житті ми знаємо або пережили щось подібне, а можливо, і переживаємо. То, що означає бути у темряві, або те, що означає бути у тіні смерті. Багато хто з людей відчув цей дотик. Або відчував потребу у Божому світлі. У Божому світлі та спасінні. Щоб Господь навідався в його домівку, в його сім'ю, отим своїм світлом, своєї проповіді, своєю присутністю в наших душах освятив наших всіх близьких і рідних. Перші слова Ісуса, з яким Він звертається до людей: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько вже». «Покайтесь» у грецькій мові, вона в оригіналі Євангелія звучить як «метаноя». Тобто в дослівному перекладі «передумайте». Передумайте, бо Царство Боже є близько. Так, якби Він сьогодні до нас всіх звертається, передумайте вести інший спосіб життя, бо Царство Боже є близько. Бо справжнє, власне, покаяння насамперед це є переміна нашого розуму, нашого мислення. Господь закликає нас не просто до жалю гріхів чи до відчуття провини, а до справжнього такого праведного покаяння. Змінити спосіб думання, спосіб нашого ставлення до інших людей. Ми запрошені Богом сьогодні думати інакший спосіб, по-іншому. І маємо цю можливість. Бо ті люди, які на той час були, не розуміли, що біля них було, власне, це світло, яке просвічувало їх. Отже, оце щире прийняття Євангелія призводить до зміни життєвих орієнтирів в нашому житті. Міняє нас, міняє наших близьких, міняє наші родини. Міняє наші цінності, дає нам більшої мотивації, цілий в житті.
А чи готові ми до таких перемін? Чи готові ми прийняти Ісуса в своє життя, в свої родини і змінитися? Ісус Христос прийшов на землю, щоб відкрити очі сліпим, дати світлом, котрі потребували Його, які були у темряві гріха, як і в прямому, і в переносному значенні змісту цього слова. Він також і на фізичному рівні оздоровляв, але і в духовному плані давав, власне, це світло для людей, які ходили в темряві. Тому ми, християни, в особливий спосіб є покликані йти за Божим світлом, щоб воно завжди і повсякчасно просвітлювало нам цю дорогу, якою прямуємо до сьогодення життя вічного. Тому ми повинні в цьому своєму земному житті знайти Бога і полюбити Його, об'явити Його іншим людям, виконуючи слова Христа. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що є на небі. Знаємо, що коли ми є світлі, ми іншим світло даємо, іншим показуємо приклад свого життя. Просімо сьогодні на святій літургії Святого Духа, нехай Він просвітить наше серце і розум, перемінить наші думки, наше мислення, прагнення в нашому житті. Амінь.